Очолити МВФ може головний виконавчий директор Світового банку Крісталіна Георгієва. Її офіційно висунули країни ЄС як єдину кандидатку. Про це повідомило Міністерство економіки та фінансів Франції. У відомстві підкреслили, у неї є всі необхідні навички для успішного управління Міжнародним валютним фондом. Георгієва – представниця Болгарії. Вона очолює Світовий банк уже понад 2,5 роки. Раніше працювала єврокомісаром з гуманітарної допомоги та антикризових заходів, а також єврокомісаром з питань бюджету.